Обласний дитячо-юнацький кіноцентр «Веснянка» працює з 1973 року. Тут навчають дітей магії створення мультфільмів. Майже 50-річна історія унікального центру – це делікатна робота з творчими ідеями дітей і численні здобутки. Жоден всеукраїнський кінофестиваль не проходить без участі «Веснянки». На міжнародному рівні роботи вихованців обговорюють щороку. Кіноцентр організовує і власні фестивалі анімації. Ми участвуємо, проводимо навіть обласні фестивалі, дніпровські погостини. Віддільно з минулого року ми проводимо обласний фестиваль дитячої анімації «Цікава ляля». От стільки в Дніпропетровській області студії, які хочуть робити анімацію. Наразі в кіноцентрі чекають результатів 7-го міжнародного фестивалю Children Kino Fest. В його рамках вчетверте проводять окремий конкурс картин, знятих дітьми. «Веснянка» має успішний досвід в цьому. Перші два роки їхні роботи завойовували гран-прі. Як завести кошеня та качка на ім'я Бабіліна. Цьогоріч наше місто представило мультфільм «День пінгвіна». Надихнули авторів коротенькі інтернет-віршики. Є в інтернеті такий сайт, там стіжки-пірожки. Стіжок-пірожок, чим він хорош? Тим, що це якби, ну, зерно. Да? Тобто там 4 строчки і там от суть. От. І дітям було предложено уловити ту суть і розвити її. І от, ну, кожен там ловив і розвивав, як мог. Там стішок був: «Пінгвін під вечір так устане, що зняти носочки нету сил. Так і уснет. Які к чорту мультфільми по Пінгвін ТВ?» Вот. И, значит, Еленочка взяла этот сюжет и говорит: ну что тебя привлекло? Она говорит: ну слово «носочки», наверное. Да, такое, ну, милое. Ей было очень жалко этого пингвина, который вот он такой бедный, уставший. И когда она нарисовала кадроплан, я говорю: а что он тут делает-то у тебя? А что ты думал, что пингвин, он офисный работник какой-то там, вот он что-то такое, я ей предлагала в этом отношении. Она говорит: нет, он, говорит, деток катает, говорит, ну, с горки там или что-то там. В общем, с детками занимается. И мы поняли, что это про учителя. Попередні два гран-прі – результат колективної роботи багатьох дітей студії. А мультфільм «День пінгвіна» майже півроку створювала сама 13-річна Олена Пушкарьова. Дівчина має багато хобі. Окрім мультиплікації, займається танцями та малюванням. Саме талант художниці допомагає Олені детально розробляти дизайн персонажів мультику. Просто робити кілька варіантів, як він буде виглядати, щоб показати його емоції. Какие должны быть глаза, какие крылья. Ну и так уже выбирать из того, что уже нарисовал. 7-й Children Kino Fest пройде з 29 травня по 7 червня. Вперше в історії онлайн-кінотеатрі на сайті фестивалю. Найкращу роботу оберуть глядачі. Тож долучайтеся і підтримуйте наших. Стас Коновалов, Олександр Височин. Новини 9-го каналу.